Вітаю глядачів нашого телеканалу. Ми вже підготували для вас порцію актуальних та цікавих новин зі світу спорту. Легендомір зашкалює. У ці хвилини на стадіоні України триває суперматч за участю видатних футболістів минулого та зірок сучасності львівських Карпат. Усі вони зібрались на футбольному полі, аби відзначити 20-ту річницю з нагоди завоювання бронзових нагород чемпіонату України. На стадіоні Україна працює мій колега Назар Мілінневич. Він з нами на прямому зв'язку. Отож, Назаре, розповідає, яка ситуація на футбольному полі, яка атмосфера загалом? Друзі, мої вітання стадіону Україна. Саме сьогодні тут відбувається матч між легендами львівських Карпат. Власне, зібралися кілька поколінь легендарних футболістів. Присутні тут ті люди, які вигравали і свого часу Кубок СРСР, це легенда Карпат Ігор Кульчицький. Головний тренер 1997-98 році Мирон Маркевич, який здобував бронзи з Карпатами. Сьогодні вони всі вийшли на поле і, власне, маємо можливість спостерігати за зірками футбольного клубу Карпати, які свого часу здобували і кували історію клубу. Зараз біля мене знаходиться найкращий бомбардир свого часу Карпат Степан Юрчишин. Степан Федорович, вітаю. І сьогодні зібралися, мабуть, ті, хто своє серце і душу вкладав в історію львівського клубу. Наскільки приємно бачити колишніх партнерів по команді, які вас відчувають? Ну, звичайно, приємно, що сьогодні відбувається такий матч. Ну, перш за все, хотів привітати цей бронзовий призерів. Тому що це було велике свято, як для Львова, так і для команди. І дуже радий, що сьогодні всі зібралися. Ну, це за винятком там 2-3. І приємно всіх бачити. Так що сьогодні дійсно, тут я погоджуюся, сьогодні буде цікавий матч, я так думаю. І, ну, а потім ввечері ми вже обговоримо цю подію. Ну, наскільки от обідно, можливо, що сьогодні не так багато вболівальників. Прийшло десь, очікували, я думаю, легенди Карпат, побільше людей на трибунах. Ну, тут треба було все-таки медіа включити, все-таки, ну, дають, ну, це, звичайно, дуже було б добре, було б дуже багато сьогодні дітей, на жаль, немає. Це було тільки на користь. Ну, я думаю, на другий раз виправимося, так що, ну, це не наша вина, але повинні бути організатори, які мали це зробити. Стан Федорович, ну, з такою лавою запасних, напевно, є як експериментувати, не можна позаздрити вам сьогодні, ви як якості головного тренера. Ну, звичайно, сьогодні зібралися ці люди, які віддали здоров'я, славу Карпатам. І ще раз кажу, тут я погоджуюся, що будь-який футболіст готовий вийти на поле і показати хорошу гру. Я надію, що сьогодні буде прекрасний поєдинок, і тих нечисленних вболівальників, які зібралися на стадіоні Україна, потішить. Це був Степан Юрчишин, легенда львівських Карпат, людина, яка сьогодні на тренерському містку збірної Карпат. Власне, буду завершити своє включення, детальніше дізнаєтесь це вже за понеділок у реальному футболі про перипетії цього всього поєдинку. Колего, тобі слово. Дякую, Назаре. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був мій колега Назар Мілінневич, який працює на суперматчі легендарних зірок львівських Карпат усіх часів. Ну а ми рухаємося далі. Ще один нападник, за нашою інформацією, Ваниківський Рух зовсім скоро підпише контракт із гравцем донецького Шахтаря Денисом Орендоруком. 22-річний гравець зараз виступає в оренді в ФК Маріуполь. Втім, права на футболіста належать гірникам. До слова, хлопець виступав у всіх вікових групах за збірну Україну, починаючи від Ю-16, закінчуючи Ю-21. До Піднебесної за нагородами Віктор Дідух – переможець міжнародного турніру з настільного тенісу, який відбувся в Китаї. Наш паралімпієць виборов золото в одиночному розряді, у якому змагалися 20 тенісистів з різних країн. А далі Віктор разом із полтавчанином Іваном Маєм та Максимом Ніколенком із Запоріжжя завоював срібло командних змагань. На першу сходинку п'єдесталу пропустили лише господарів турніру тріо із Китаю. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося!